власне, хто такий товариш Шкарлет, я думаю, ви знаєте, це табачниківська мразь, яка голосами Зеленського знову ж таки стала міністром освіти, подейкують за те, що просто дуже непримітний і хорошенький, і подобається батьку Зеленського. Да. Ну, хороший чоловік, який у нас вирішує, кому бути міністром освіти. Значить, на своїй посаді ця мерзота все провалила, дистанційне навчання, бла-бла-бла. Спитайте вчителів, викладачів, вони вам багато розкажуть про те, як готувалися до цієї всієї історії Міністерства освіти. Але гірше інше, друзі, що все, до чого дотягаються руки Шкарлета і Ткаченка, насправді... Я шукаю смажининку сонця, щас. Ну, давай, але це важливий момент, тут треба твоя думка теж. Так от, все, до чого дотягаються руки цих людей, всі нормальні інституції, які були створені за 6 років, перетворюються на повний треш. На повну жесть і кошмар. Власне, хочеться вам нагадати про історію, наприклад, з УКФ, де, ну, просто так от, щоб не жартувати, по суті, призначені Ткаченко люди намагалися просто повністю поміняти структуру прийняття рішень і структура, яка, в принципі, приймала рішення для того, щоб там українські проекти культурні могли отримувати фінансування, знову перейшли в режим ручного розподілення проєктів. Тепер... І свої людішок можна було поставити. А тепер у цих лядій справа дійшла до мистецького арсеналу. Дуже крутого проєкту, насправді, який почав реалізовувати. От тут, до речі, треба віддати належне. Бомбічні, класні ще штуки, Ющен... да. Та, ще Ющенко, потім дякую, що при Порошенко це було закінчено. Там почалися дуже багато крутих імпрез, культурних подій. Це дійсно висока культура. І саме це, як ви розумієте, от такої мразоті малоросійська, яка зараз при Зеленському вилазить знову в топ, б'є по яйцях, тому що, ну, тоді всі ці... Ну, як же ж так можна, щоб українська культура, всякі там контемпорарі, щоб книжкові арсенали відбувалися в такому місці? І ще й бабки на цьому не можна там було відмити. Це взагалі жесть. І як же ж так можна, вибачте, коли у нас якась класна виставка в мистецькому арсеналі, там черги. Там стоять черги на цілий квартал. І це насправді якісна зміна того, що українці змінюються і тягнуться до чогось класного. І я чула від дуже багатьох молодих людей, молодше, чим я ще, навіть, які кажуть, а як ти сьогодні проведеш вечір? Пішли на виставку в мистецький арсенал. І це нереально круто. Але слуги народу і зелена влада вирішили, знаєте, зробити все за комуністичними стандартами, мабуть. Що от ти там культурки тієї випендрюватися? Коротше, в липні закінчується термін нинішньої директриси, яку дуже хвалять мистецького арсеналу. Ну це хай культурологи говорять, тут справа не в цьому. І зараз тривав конкурс на заняття власне цієї посади. Як ви думаєте, друзі, кого товариш Шкарлет через свої ручні громадські організації, через своїх так званих членів, які були просунуті в наглядову раду, яка швиденько заявила, що буде голосувати в закритому режимі? Так от, як ви думаєте, кого вони тягли на роль директора мистецького арсеналу? От ви зараз охерієте, друзі. Ну я спочатку вам покажу фотографію цієї людини. Там, де троє поросят, не кажи. Я от покажу фотографію, а далі ми з вами обговоримо, хто ж це. Да, друзі. Там прекрасні люди. Отже, власне, цей вилупок, про якого ми говоримо справу. Кругломордий вилупок в коричневому світі. Це Михайло Кулиняк, міністр розваг, як його називали, Януковича. Ну, це людина малоросійське чмо, яке в часи Януковича займалося малоросійченням української культури і остаточним перетворенням України на колонію Росії. По центру, як ви розумієте, стоїть мразота на прізвище Паша Лебедя, та гніль, яка у нас є власником, по суті, Києво-Печерської лаври, прямої російської агентури, яка в будь-якій нормальній країні вже би давно була або депортована, або сиділа би за державну зраду, мерзость проклята, яка знищує пам'ятку українського народу. І зліва, друзі, стоїть людина, яка була безпосереднім керівником Кулиняка оцього, і яка, за дуже цікавим співпадінням, очолювала наглядову раду, яка і обирала, власне, цю всю сволоту. Щоб ви розуміли, друзі, буквально вчора відбулося голосування, і 4 голоси з 7 було віддано за Кулиняка. Тобто, ще би один голос, а 3 проти. Тобто, ще би один голос, і символ української новітньої культури, нормальної культури, дійсно символ того, що Україна рухає вперед, міг би очолити, фактично, один з найогидніших представників режиму Януковича.
Це просто, знаєте, от коли мені кажуть, та що ви в тому ж Карліті поганого побачили? Я ще раз повторюю, це табачніковська мразь, завданням якої є попротягати всюди всю ету сволоч, яка має Україну знову перетворити. Ви знаєте, я навіть не впевнений, що він саме російський агент. Я впевнений в тому, що це просто мразь, завданням якої є все перетворити на свою корупційну годівничку. Безумовно. Тим більше мистецький арсенал – це ж така важлива історія. Абсолютно. Ну і для доповнення цієї прекрасної теми, друзі, чи ви просто розуміли, яка сволоч перлася. І, до речі, на жаль, буде ще мати шанс стати головою, тому що хто ж завадить зараз провести від Фільки негромадських організацій знову потрібних так званих членів, які вже тепер всі проголосують за цю мразоту. Для того, щоб ви розуміли, якого рівня падло в даному випадку взагалі рветься в очільники мистецького арсеналу, я вам зараз покажу пост, який написав оцей от Кулиняк після того, як от він все-таки не зміг прорватися на голову мистецького арсеналу. Я зараз вам покажу пост, а потім його навіть зачитаю, щоб пояснити. А потім я ще розкажу смаженину про Кулиняка. А тепер дивіться на екран. От, власне, друзі, ну, якщо ви раптом не встигли прочитати, що ж в цьому пості написано, то я вам з великим задоволенням зачитаю. Отже, до речі, не знаю, чи ви помітили кількість помилок в цьому тексті, але менше з тим. Сьогодні відбувся конкурс в дусі за право обійняти тра-та-та. Насамперед хочу подякувати всім, хто мене підтримав. Отримав 4 голоси від комісії. Для перемоги висилено одного, буде повторний конкурс, але я про інше. Отут найцікавіше. Серед 9 учасників нормально спілкувалися, мабуть, тільки 3. Дідковський, Недзельський та ваш покірний слуга. Деякі претенденти, це, наприклад, я так розумію, Іван Козленко, колишній очільник Довженко-центру. Його там не обзивають. От зараз я так. Деякі претенденти, які навіть собачої будки в своєму житті не збудували. Цікаво, да? Чому ти про цю собачу будку всі говорять? Цікаво, яку він собачу будку збудував? Для Януковича. До речі, я знаю. Для себе. Знаю, яку собачу будку. Знаєш, що тут Десятину церкву, де побудувала будку московський патріархат. Да, це його, це ж, до речі, його дружки будували, через Мінкульт тодішній протягували це рішення. От, так от, значить, претенденти, які в своєму житті собачої будки не збудували, вели себе як хазяї життя, які мають право щось критикувати та когось принижувати. Нормально, да? Нормальні якісь закидони. Відверте хамство, яке, на жаль, було підтримано деякими членами комісії. Особливо цікаво виглядала одна всезнаюча дамочка, яка дуже переймається проблема боргів Арсеналу перед Євро-2012. Забувши, мабуть, що це про це їй можуть краще розповісти представники прізвища, яке вона носить. Я навіть не буду зараз казати. Коротше, найцікавіше це про Козленка. Слухайте, давайте уважно. Ну і, звичайно, не обійшлося без коментарів таких собі козльонків, які, ставши лузерами, ви просто вдумайтесь, це людина, яка хоче очолити мистецький арсенал, які, ставши лузерами, пишуть, не розуміючи, що завжди треба шукати проблеми в собі насамперед. Приходьте, козльонки, до лаври! Виженем з вас бісів. Це до російської агентури, до мразі на ім'я Паша Лебідь, Януковичівської покидька, да? А поки опишіть свою неймовірну співпрацю і так далі, і так далі. Вітаю вас з великим святом Іоанна Предтечі, друзі. Ну, я, чесно кажучи, навіть не знаю, що додати до цієї паскуди, але є що додати і зараз. Щоб ви просто до кінця розуміли, яку мразь зараз Шкарлети і Зеленські штовхають на голову очільника мистецького арсеналу, крім оцього, послухайте Марину. Це вже про смаженинку мені розповідає? Конечно. Друзі, але це ще не все про Михайла Кулиняка. Щоб зрозуміти підлість цієї особи, я спеціально знайшла старе інтерв'ю Ольги Полякової і порівняла по датах. Отже, Ольга Полякова в інтерв'ю Гордону розповіла, що міністр культури... Полякова, ти маєш на увазі співачка. Співачка. Що міністр культури часів Віктора Януковича домагався її в Ялті. Справа була наступна. Цілком ймовірно, що вона натякає на Михайла Кулика, тому що по датах все абсолютно збігається. Кулиняка, так. Я пошукала, коли Янукович робив великий гігантський концерт саме в Ялті, в Лівадійському палаці. І вона там все збіглося. Це було в 2010 році, 9 липня, коли міністром культури у нас був якраз Михайло Кулиняк. І що розповіла Ольга Полякова в інтерв'ю Гордону? Що, значить, після того, коли закінчився виступ її сольний на цій змільній солянці, да, де брала участь там половина зірок української естради,
Значить, міністр Колоняк запропонував їй, значить, сісти в його машину і щоб вона забрала свої речі, які там були в Лівадії. І коли вже вони приїхали на місце, де там, типу, були гримерки артистів, Михайло Колоняк запропонував їй інтим. Ну а що, слухай, Полякова була тоді, ну Та й вона і зараз. зараз, ого, а уяви собі, Полякова на 10 років молодша, а Полякова дуже ефектна дама. І що сказала потім Полякова далі в інтерв'ю? Коли я йому відмовила, він відмовився вести мене додому, тобто, я так розумію, що в аеропорт. І я з костюмами, з черевиками йшла трасою в Лівадії. Дякувати Богу, я вже мала айфон, і я поставила, я так розумію, геотех, знайшла трасу, на якій була. Викликала таксі, машина приїхала і мене забрала. І, значить, як зазначає Ольга Полякова, він не чекав від неї відмови. Полоняк їй сказав: ви приходите і йдете, а я залишусь назавжди. І от ти прочитав цю заяву, де він Козленка обзиває козльонком. Я розумію, що це був такий очевидно він, тому що тональність абсолютно збігається. Слухай, а от пам'ятаєш, там ще, окрім оцієї історії з Поляковою, ходили ще більш брудні чутки. Вони, звичайно, не підтверджені, друзі. Але я прям, ти знаєш, враховуючи, наскільки паскудою я ця мразь, і наскільки треба її збивати і не допустити ні за яких умов, щоб ця тварь, вонюча, януковичівська, малоросійська тварь, долізла до якихось будь-яких посад в державі, не кажучи вже про мистецький арсенал, то давай вже і це розкажемо реально. Ці от брудні чутки, які от, ну, дуже про нього ходили. Не знаю, чи це правда, але розкажи їх, будь ласка. А другі чутки полягають в тому, значить, Михайло Колоняк постійно тягає за собою свою троюрідну племінницю. І подейкують брудні чутки, ми не Брудні язики стверджуємо, ми потякують, да? якби не тримали свічку. Значить, він її зробив керівницею теж громадських організацій, типу Культура України. Через такі громадські організації він потім протягує свої інтереси. Да. І ходять брудні чутки, що коли вона була студенткою, вона жила у Михайла Колоняка і їх пов'язували не просто стосунки, як дядька і троюрідної племінниці, але це чутки. Ну і да, і ви ж розумієте, що якщо цей персонаж, наприклад, виграє вибори, не дай Бог вибори, то я думаю, що ця подруга би там теж вплила. А, і до речі, ж вибачте, друзі, я додам ще трошки, накину на вентилятор. Це зазвичай не я роблю, Марина більше признає, але уж вибачте, мене просто настільки велика огида до цієї мразі вонючої. Це я сьогодні до нього на сторінку просто прийшов і написав, що ти, дядя, начувайся. Ми винесли твого господаря і тебе, сволоч, не допустимо. Так от. Ходять такі чутки, друзі, дуже неприємні, що оця пані, про яку ти кажеш, ще й підпрацьовувала в ескорті. Це правда? Ти чула про таке? Ну, правда, я не знаю, чи це правда. Були такі чутки. І от така от прекрасна пані, яка є помічником пана Куленіка. І повірте мене, якщо Колиняк таки видере собі цю посаду в мистецькому арсеналі, я не можу сказати, виграє в конкурсі, то очевидно, що ця пані теж там з'явиться на правах якоїсь там заступниці, наприклад. І це буде означати Мистецькині. смерть потужного Інституції. культурного центру, культурного А вони все центру, знищують. як ЮКФ мистецький намагаються, арсенал. мистецький арсенал знищують, Держкіно знищують, все знищують. Типу, все, до чого можуть доповзти руки цих ублюдків. А Зеленському похер, тому що ви розумієте, йому просто бабки треба у китайців, щоб на кожному, повторюся, сральнику помістити свою хір і щоб дебілоїди вважали, що він щось робить. Розумієте? А все решта він віддає на увідку просто. Що там, Ткаченка, на, іді. Іді, грайся, мальчик. А от Ткаченко вам награється з Шкарлетом. Вони вам нароблять. Мало не здасться нікому, ребята. Ну тому, друзі, що вам тут додати? Тільки одне. Це одна з чергових просто, ну, зрад. Просто по-іншому не назвеш. Бо як можна просто пробувати протягти сволоч чи Сівніковича, одних символів оцього безкультур'я, символів просто трешу повного, який коївся при Януковичі, притягти туди. Ну, я не знаю просто. І головне, от мені просто цікаво, невже поруч з цим, блін, зеленим ідіотом нема ніхто, хто скаже, чувак, де що ж ти Я коїш? думаю, що у Володимира Олександровича теж таке розуміння української культури. Може Типу, бути. от вишиванки, сивуха, куми.